Розпаковуємо чергову посилочку від Miloft. Поїхали! Так, коробочка гарно запакована скотчем з усіх сторін. Нічого не трясеться, не брязкає, не хитається. Так, все надійно. Так, дивимось. Мої коробочки. Ура! Три штучки. Так, надійно. Бачимо багато. Багато є картону, щоб все було надійно. Так. Знайшла накладну. Будемо звіряти по накладній. Значить, так, три коробочки я вже відложила. Все добре. Ось вони. Далі, йдемо по порядку. Кокосове масло тверде. Так. Ага, нерафіноване 25 мл. Ось воно малесеньке. Є, дивимося, термін придатності у нас до 07.21. Прекрасно. А тут термін придатності теж до 21-го року. Свіженьке. Так, наступне пальмове масло з таким самим терміном придатності. Ні, до 22-го навіть. Чудово. Та моя лимонна кислота. Все гарно, нічого не розсипано. Все красиво, нічого не протекло. Дякую, Miloft, за таку чудову доставку.